бачення, крім всього іншого. Але, крім того, у нас був проєкт «Вільна школа», а ми зробимо проєкт «Відкритий університет» разом з тими людьми, які ініціювали цей відкритий університет. Тобто, це буде більш відкрите з точки зору доступу до цієї інформації всього світу. І це буде народжуватись в Україні, і я думаю, що це буде взагалі бомбезно. Але це народилось на Майдані, і воно буде, я сподіваюся, що воно збереже той дух, який тут існує. Він, слава Богу, існує. Інформація про цей інший формат. І більш того, сьогодні нам громадська рада побачила відкритий університет. Скажіть, а ви сьогодні в фільмі що? Ні? Все? Дякую, що були з вами. Де знайти фінансування на їх друг, а ви тепер згадали, що нас треба публікувати. Окей, але я думаю, що вже завтра, бо є завтра, є вже люди, ми зробимо більш вільний формат завтра, я не знаю, в якому місці Майдану це буде, але це буде поетичні читання. Вже 10 поетів, які в нас є зібрані. Тобто завтра відкритий університет проводить поетичні читання. А де саме зараз, я не знаю. Я сама зараз. Це буде літературні читання. У нас буде просто поетичні читання, ми разом з Київським колом це будемо. Ні, в Фейсбуці ці не там. Отут у палаці ви розумієте, щоб лишити інформацію, яка підготовлена за годину до того, як ми або за 2 години, як до того, то технічно скільки всього треба зробити, і скільки рук, скільки ні. Написати об'яву. Це означає організувати, зателефонувати, надрукувати, написати об'яву. Люди, в мене сьогодні зірвався один лектор через те, що він просто фізично захворів. У мене була ситуація, що за годину до початку програми в мене змінюється програма. Це прямий. А пусті буде сьогодні? Я їх не хочу в останній день. От не хочу, от не до душі. От новий рік на Майдані – це те, що було треба. Це фінал. Це фінал. Фінал цієї сцени, але не фінал відкритого університету. От і все. Я дуже сильно розповідаю. Всім дякуємо. Ефір закриваємо.